Знайдемо значення виразу попередньо розклавши його на множники. Перепишемо цей вираз. Та рівня. Я скористаюся методом групування. Для цього згрупую m в квадраті мінус mn. Та згрупую 2m плюс 2n. Оскільки перед дужками стоїть знак мінус, тому я повинен змінити всі знаки на протилежні. Тут буде мінус. Мінус. Тоді винесу спільні множники за дужки. В першій дужці винесу M. Дужка залишиться. Якщо m квадрат поділити на M. Отримаємо М. мінус. Якщо МН поділимо на М, отримаємо Н. Мінус. з другої дужок винесу двійку. Дужках. Якщо ми 2 М поділимо на «2», отримаємо М. Якщо ми 2n поділимо на 2, отримаємо n. Мінус n, дорівнює, У нас з'явився спільний множник m мінус n. Отже, винесемо його за дочки. В дужках. Якщо ось оцей доданок. Поділимо на M-N, отримаємо M. Мінус. Якщо ми ось оцей доданок. Поділимо на M-N, отримаємо мінус 2. Отже, отримали добуток. А значить, розклали на множники. А тепер підставимо замість змінних числа.

Помножити на m мінус 2 дорівнює. Замість m підставляємо 0,35. 0,35 мінус 0,25. Помножити на 0,6 Тридця п'ятих мінус 2 Дорівнює 0,35 сотих мінус 0,25 сотих. отримаємо 0,10. Тобто 0,1 десята. Помножити? 0,35 сотих. Мінус 2, отримаємо мінус 1,65. Дорівнює. При множенні отримаємо від'ємне число. Знак мінус. 0,1 помножити на 1,65 буде. 0,165 165 десятитисячних. 0, 165 десятисячних. Отже, завдання виконано.